Жителі села Нижнє Апша згуртувалися проти свавілля та безкарності правоохоронних органів. Мова йде про резонансне вбивство підлітка 14 березня цього року. На знак протесту вчора, 18 квітня, з 11 години до пізнього вечора люди блокували автотрасу Мукачево-Рогатин-Львів у межах населеного пункту. 27 ножевых ранений моего ребенка. Это издевательство, это не просто убийство. И через 3 недели освобождает под домашний арест. Разве такое можно? Я одно хочу, справедливость, чтобы была, вот, чтобы его засудили по справедливости. То, что он заслужил, я считаю, что это пожизненное наказание. Уже не имеем слова, что сказать уже. Уже не знаем, что. Есть деньги, есть полиция. Нету деньги, нету полиции, и все. То стыд и позор для наших селей и для наших мам и детей, которые имеем внуки, дети в школе. Мы переживаем, что с нами, нашими детьми не случилось такое. Если будет он на воле, они будут говорить, убийца, он готов убить всех. Бо такая семейка. Отпустил его за півмільйона долларов. Это была не политическая акция, это была акция типа за справедливость, акция типа возмездия. Люди обурені, що вбивця, якому обрали запобіжний захід домашній арешт, розгулює селом, а другого хлопця не визнали співучасником. Его видели ребятишки, что с родителями в машину куда-то выехали. Второй идет по документам как главный свидетель. Но я считаю, что он соучастник, потому что он вышел из дома, когда это было. Если бы был нормальный ребенок, выбежал на улице, позвал. Не то, что 2 километра убежать домой, снять себе одежду и в машинку перестирать. Это такое можно? Разве? Все бачили, не только я. Все. Показался и смеялся. У нас за деньги все можно. Как можно отпустить его? Через 3 недели он дома и ходит, жрет шашлыки, а наш там в земле. Как это можно? Где справедливость? Не пускали туда, только их родичи ходили туда. Мне никого не пускали их. Только их родичи были в доме. Повытирали всю кровь, поумывали даже ногти. Так вырезали, чтобы не могли взять отпечатки пальцев от них. И сняли одежду, и, наверное, постирали, и еще мало доказов. Василь Поп, так звали 15-річного підлітка, пішов до друга у гості і більше не повернувся. Йому перерізали горло та нанесли 27 ножових поранень, 2 його товариші. Обидва Василі – 14 та 15 років. Був хороший друг, сосед. Хороший чоловіком був, але це по-свінськи поступили. Ми з сім'ями ходили друг друга в гості просто. Дети наши не дружили, общались в школе, как бы можно сказать, не то, что дружили. Он позвонил мне, я была в России, в Новосибирске, 6 тысяч километров отсюда. Позвонил, мама, можно я до Турды? У него такая игра интересная, 5D. И, ну, какие-то музыку, игры скачать. Как дети в школе говорят, сын у меня был выше, чем этот убийца, сильнее. Зависть. Васька всегда побеждал, а этому ему как бы зависть была, завидовал. То, что он, Вася, лучше. Я считаю, что это все заранее подумал, потому что за такое короткое время невозможно такое издевательство сделать. Зі слів місцевого населення, правоохоронці забрали обох учасників резонансного вбивства до Тячева. Але поліціянти пояснили, підозрюваного доправили до Тячівського відділку поліції для проведення слідчих дій у справі. Наразі міра запобіжного заходу залишається без змін. На даний момент слідство триває, справа знаходиться в нас в слідчому управлінні в ГУНП. Це всього-навсього є міра запобіжного заходу, а саме домашній арешт. І на слідство це абсолютно ніяк не впливає. Суд іноді приймає рішення по неповнолітніх, навіть якщо це тяжкий злочин. Дітей все ж таки відпускають під домашній арешт, і на час ведення слідства вони знаходяться вдома. 5 квітня прокуратура Закарпатської області звернулася до Ужгородського міськрайонного суду з клопотанням про продовження терміну дії тримання під вартою 14-річному школяру з Нижньої Апші, який обґрунтовано обвинувачується у вбивстві 15-річного хлопця. Судом було відмовлено у задоволенні клопотання прокуратури області та визначено запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту без застосування електронних засобів контролю.
Прокуратура не погоджується з таким рішенням суду, подала апеляційну скаргу. Тобто наразі ми очікуємо призначення судового засідання, де буде розглянуто дану апеляційну скаргу прокуратури. Поки слідство триває, підозрюваного відправили на психіатричну експертизу. Це обов'язкова процедура при таких тяжких злочинах.